Філяжанкою кава вітає своїх глядачів. І сьогодні у нас в гостях письменник Володимир Шовковшик. Пане Володимире, я рада бачити вас. Дякую, що ваша дорога з Києва веде до Івано-Франківська. І сьогодні, мабуть, будемо говорити про літературний процес, будемо говорити про нові книги. Адже пан Володимир, окрім усього, ще й видавець, будемо говорити про ту літературу, без якої немислимий наш духовний світ. Отож, які новинки з'являються, над чим працюєте, що запропонує сьогодні український письменник своєму читачеві? Український письменник Шовкошитний як, як, як видавець, як видавець і директор видавництва Український пріоритет сьогодні привіз великий подарунок Прикарпатському читачеві. Абсолютно гаряче. Я вчора її ввечері забрав в Кам'янці-Подільському. І понад 200 кілометрів їхав в суцільному тумані, другою передачею це найшвидше, щоб попасти на сьогодні на презентації до Івано-Франківська. Книга Франківчанки Ольги Слоньовської, яка називається Упольоване покоління. Я не лише видавець цієї книжки, я її перший читач, я її безпощадний редактор. Ну і от сьогодні буду модератором. На всіх е, презентаціях, які будуть е, тут на е, і на Івано-Франківщині, сьогодні, завтра і кілька днів, е, це неймовірна книга. Я пригадую тому трошки більше ніж три роки, вийшла дівчинка на кулі Ольги Слоньовської, яка розлетілася просто тоді. На жаль, я був її редактором і теж першим читачем, але видати не міг, бо пані Оля виграла тоді. Грант виграла ну, премію і за умовами їй друкувало інше видавництво. Під одне видавництво там все було заточене, і я не міг своєму. Тому ми домовилися, я їй примушував просто дописувати, бо людина зайнята і купа проблем і сімейних і, і на роботі, як в усіх у нас, але я їй просто тиснув: пані Олю, пишіть, пишіть, пишіть. І от цю книжку сьогодні привіз. До Івано-Франківська, пане Володимире, сама назва є дуже промовиста: упольоване покоління". покоління. І ви знаєте, я ось думаю, що власне такий прискіпливий погляд до цього покоління, до нашого покоління, властивий не лише Ользі Слоньовській. Що відбувається взагалі в літературному процесі, в українському літературному процесі сьогодні? Я вам скажу одну річ. Ви сказали такий прискіпливий погляд до цього покоління, не лише правда, не лише у Ольги а лише у Ольги Слоньовської я вичитав героїню, не утопленецю, не повішену, не обездолену, а ту, яка через терне до зірок. ту, в якої немає комплексу меншовартості. Це героїня, яка здатна здолати все. Всі негаразди, які на кожну долю кожного представника цього покоління, яке входило в життя в 70-ті-80 роки, випадало, от її героїня Ольга Понятовська долає все, що випадає, вона залишається собою, вона залишається українкою, вона реалізує свій талант, дар Божий, який дано. Вона стає людиною, знаною не лише у своїй Коломиї, у своєму Франківську, а по цілій Україні. Насправді є багато е, творів і чоловічих, в тому числі про те от, впольоване покоління. Е, як на мене, ця героїня є чи не найяскравішою із усіх, з усього, що там писано. Бо, е, як правило, ми дуже любимо, українці, ми дуже любимо поплакатися одне одному в жилетку. Я пригадую, е, за ним дуже плачуть Еней, плачуть всі, хто в ньому колись я перепрошую, бухав. А хто сидів і п'ян став, а як їм кажу, друзі, що за чим платимо? За тим, що там споїли і здали з патрахами Тютюнника, Астуса, А того, а іншого, да купу людей. Тобто говорити треба про те, не як мені погано було, нам всім не добре було, коли не добрі часи. Говорити, треба і в літературі показувати тих людей, які вказують шлях. Що треба робити? Вона не закликає ні до яких бунтів, ні до чого. Вона просто живе, вона знає, що має дар Божий і має право на щастя. І які б нещастя не були, вона долає всі ці нещастя, щоби вибороти своє щастя, своє місце під сонцем, своє місце в Україні і щоб залишитися собою, людиною гідною, людиною здатною на вчинок. Пане Володимире, ось ми говоримо про такий тип, іноді кажуть, сильний тип. Але можливо це просто нормальний тип. Можливо, Абсолютно це такий тип, який знаєте, який ось має бути. Це щось те чи е, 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 пригадуєте у Довженка? Оте зерно, яке проізростало? Можливо, ось воно проізростає. Произростає, незважаючи не зважаючи ні на що, незважаючи на негоди, незважаючи на перешкоди, незважаючи на зневагу, незважаючи на ворогів, але ж воно произростає. І воно не просто росте. Знаєте, коли зерно проростає, то із одного зерна в пшеничному колосі, от здається мені, що там чи не 137 зернин. Uh, і так само ця героїня, в неї купа учнів, з'являється вже потім, коли вона стає там, uh, вчителькою, потім викладачем uh, в інституті, в університеті. Uh, і кожна людина, uh, я не боюся слова «сильна», uh, нормальна людина це сильна людина. Люди бувають різними і призначення різні. От Бог сказав, він же не сказав, будьте там, станьте кимось моїм намістиком на землі. Він сказав, uh, «плодітеся і розмножайтеся. Але це він міг сказати і, і братам нашим меншим, неодухотвореним, у них немає частки Бога. А, а нам він сказав і оце, і щось інше очевидно, шепнув: будьте співтворцями, творіть, допомагайте мені, всесвіт безмежний, і мене не вистачить за всім слідкувати. Очевидно, на таких, от, як пасіонарів, як Ольга Понятовська, героїня «Упалюваного покоління. І покладено оця, о, оця, е, співтворчість, покладено це завдання, е, яке Бог вголос не сказав, але нашіптує людям е, обдарованим. Ну що я вас буду агітувати, ви, ви до цієї кого ти належите і добре знаєте. Але пане Володимире, знаєте, я прочитала Андруховича, який каже: Я все життя писав одну книгу. Виявляється, я все життя. Писав одну книгу, пишу одну книгу, і, мабуть, це справді так. Адже людина творить і своє життя, і ту книгу, в яку записує е, пережити, побачити, відчути врешті-решт. Адже відчути можна і те, що було не з нами, і те, що буде не з нами. Це, мабуть, є талант письменника. Ну, абсолютно вірно. Не лише Андрухович пише все життя одну книгу. одну книгу. Як на мене, дуже важливо, щоби. Одна книга твого життя була написана, якщо в різних палітурках виходить, була написана в різному стилі. От є у мене такий прекрасний приклад Володимир Шевкошити. Ви не знайдете жодного схожого романа. Навіть в трилогії Кров Свята три романи всі в різних жанрах написані, хоч до одного жанру історичного роману і належить. І це, мабуть, теж справедливо, адже в ту саму воду не звичайно, двічі. Звичайно. Хоча примудряються, от Ольга Слоньовська примудрилася, вона в одному жанрі від першої особи. І коли читаєш, ну, ну думаю, що це автобіографічна річ. Думаєш, що от це вона про себе от написала. Бо від першої я, я то зі мною так і так. І це, я вам скажу, підкуповує. Це одразу ну, примушує нас довіряти, довіряти героїні, довіряти письменнику. Е е я від першої особи поки що не писав. Я ніби спостерігаю з боку над тим, що відбувається. Ну зверху не завжди виходить, а десь трошки відсторонено треба це робити. Хоч кожен Андрухович не до кінця не всю правду сказав. Кожен письменник не тільки одну книжку пише, а він і пише, про кого б не писав про себе. Тому ну, таке життя. Ми іншого досвіду не маємо, крім свого досвіду. І от свій власний. А свій власний, ось власне. Я хочу зараз спитати особисто вас. Ось ваш власний досвід. Чому навчив і чого вимагає зараз? Що треба сказати українцеві? Що треба сказати нашому громадянинові? От, ви знаєте, у багатьох письменників є одна лише криза. Ніби талант є, є, є все і вміє писати, а нема про що. А, ну, На моє переконання, письменник це доля. Замало мало Це так, так, абсолютно вірно. Розумієте, начитавшись в інтернеті, як зараз юні таланти, 16-17-літні пишуть романи. А, ну і, знаєте, якось от, ну, та, ну, я це бачив вчора в інтернеті, я там теж гуляв по тих сторінках, що йти. А, у мене досвід дуже різний. У мене професії зовсім різні. Одна геолог, і я працював на північному Кавказі на Далекому Сході. В умовах, де люди жити просто не можуть, там треба виживати кожен день боротися за життя. Це такий досвід, якого ніде не позичиш. Це треба пережити. Я 11,5 років відпрацював на Чорнобильській атомній станції, півтори року, півтора року керував групою ліквідації. Це теж досвід, якого тільки сам можеш пережити. Я перепоховав Василя Стуса, один із тих, хто організовував, а туди літав на, на Урал, літав сам. І все, всю процедуру ексгумацію, все готував сам. Потім викликав групу групу волонтерів, які допомагали викопувати, перекладати тіла кіногрупу, і ми це знімали. Потім разом привозили в Україну. Але готував я там в однині сам. Це теж досвід, якого. Просто ні в кого іншого в Україні немає. І ось знаєте, десь тут це перегукується із упольованим поколінням Ольги Слоньовської. Треба пережити, треба перейти, треба так. бути. І треба зробити з того висновки. І треба зробити зробити висновки, і оцей досвід не не можна розклюпувати. Йому його можна передати. От до цього треба ставитися ощадливо. Не як як я от зараз на, на цьому розказуючи, що я пережив те й те, але я можу розказувати, бо вже я про це написав. Або пишу. Тем не, не міряно. Зараз чим не тема? У мене син два роки відвоював, в тому числі на Савур-Могилі, коли вони 10 захищали Савур-Могилу. Ну це не просто, це величезна територія, це, це, і, і маючи автомати, і гранати, все. Я зараз починаю працювати, ну, не починаю, я вже давно почав. Матеріали вже зібрані. Над Таким, мабуть, циклом книг, які будуть мати е, спільну назву, я зараз патентую. Е, називається Синдром Атланта. Знаєте, з'явилися люди після Майдану. Вони завжди були. Але після Майдану, під час АТО з'явилися люди, у яких оцей синдром моєму рідному сину поставили, коли він повернувся е, з війни, йому поставили психолога цей діагноз синдром Атланта. І я дивлюся на нього. він... він, він Знаєш, якщо він прибирає руки, небо впаде. І ці Атланти підпирають небо, і ці Атланти, і ці атланти, атланти небо тримають небо України над нашими головами. І це і є ті люди, які, не зважаючи ні на що і ні на кого, творять свій свою справу, творять і виконують свій. Обов'язок, я кажу, творять, тому що дуже часто власне, вони цей обов'язок вибирають і беруть на свої плечі, адже ж ніхто не примушує тримати небо. Вдумаймося над цим. Подумаймо над тією великою місією, яку виконують ці герої нашого часу. А власне, чому нашого часу? Це герої всіх часів. Герої завжди, всіх завжди часів. ну, візьміть епос будь-якого народу, там є свій герой. Візьмімо чи, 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 чи грецький, чи, чи римський, чи, чи будь-який Калювалу фінський, то, то, то що не візьми? Наш героїчний епос козацький, завжди були ті. Ну, слухайте, у нас був Іван Богун. Єдиний випадок в історії, коли він привіз була і ноди. Будучи наказним гетьманом, привіз п'яному Богдану і каже: на батьку, батькуй, ми тебе обрали. Ніхто би інший, мабуть, не дав. А цей розумів, що моє особисте его значно менше, ніж доля України. І він розумів, що тільки Богдан може знову їх докупи зібрати і тримати вкупі. І одним із Атлантів, таких, які тримали небо на своїх плечах, був чоловік зовсім не структури, не такої атлантичний, він зовсім не був схожим на, на, на велета, який тримав от фізично. Е, Іван Незовий. Це був абсолютно беззахисний в житейському плані чоловік. Іван на 15 років за мене старший був. Але якась дивовижна між нами була дружба. Я скільки разів я щороку разів 3-4-5 приїздив на Луганщину. Донеччина, Луганщину обов'язково. Я в партіях відповідав за цей найлегший, найукраїнський в лапках. Е, Куточок української землі. І от скільки б не приїжджав, Іван обов'язково підходив до мене, дарував свою невеличку книжечку метеличок, і казав: Володю, я написав, я це надрукував. Кажу Івана, скільки примів? Ну сто, ну, ну скільки тут надрукуєш. А, але я дивився йому в очі, я бачив, що він переконаний, що все, світ зміниться. Іван видав книжку. Іван написав вірші свої. Слухайте, вірші неймовірні. Цього року 75 років би йому виповнилося 3 січня. Знаючи це і знаючи, що його родина, вдова і донька Леся, евакуйовані на Городоччину. Я поїхав в Городок Львівської області, зустрівся із читачами, зустрівся з інтелігенцією просвітою із владою, районною адміністрацією, районною радою, головами, начальниками відділів освіти і культури. І ми домовилися, що рік, 17-й, на Городоччині Львівської області. Називається Роком Івана Низового, Луганчанина, який прожив все доросле життя в Луганську, народився на Сумщині. Я мав перед ним отакий, от, знаєте, як перед другом борг, борг честі. Я хотів його завжди видати, але він помер, коли у мене ще не було видавництва, я ще не займався видавничою діяльністю. Зараз видав цю книжку Ніхто наді мною не пан. І той, хто прочитає цю книжку, він зрозуміє, що такі люди справді тримали небо, небо України. І коли не стало Івана, поки Іван був, була і Луганщина в Україні. Коли помер Іван і помирають отакі Атланти, а інші, навіть Василь Голобородько, не став тим Атлантом, яким був там Іван. Не втримали небо. Але Івану тут пише як пророк, що, що, що біда, друзі, Україну рятуй. Своя частку. Він тут пише він про все, що зараз відбулося, він, він перечував, він про це пише. Е, я розумію, що це книга із розряду тих книг, які змінюють світ. І ті, хто прочитає, е, вони переконаються, що ну, не може світ лишитися таким, як він зараз є, після того, як таку книжку прочитаєш. Бо ти, читач, стаєш іншим. Олі, я вам хочу подарувати я цю дякую. книгу. Я вам хочу подарувати і книгу Ольги Слоньовської. <реш> Теж про, щиро вдячна про, прочитайте. вам. прочитайте. І ще одну і хочу подарувати, вам. але перед тим я хочу про неї розповісти. Я видав книжку дуже відомого українського поета, поета-пісняра, особливо 150 його пісень. Гіга розспівує по всіх кутках України. Купа народних і застужених артистів співають. Заходиш в будь-яку колибу на Закарпатті, Золото Карпат. Ми сидимо з кузаном». Я кажу, ти що знав, що ми сюди прийдемо? Куди не заходиш сюди, то я замовив спеціально. І тут Василь каже: Володимир Федорович, ви знаєте, я пишу прозу. Я б хотів видатись в українському пріоритеті. Я кажу: слухай, було б смішно, якби ти кудись пішов. Ти член видавничої ради українського пріоритету. Звичайно, я задоволений, тебе видам. Я видав цю книжку. Раптом закарпатські критики е, починають писати, що це Закарпатський Декамерон. Е, дивлюся, у Львові, у Франківську, е, в Києві виходять якісь критичні статті, е, і люди читають, притомні люди, хороші критики з іменами е, читають і пишуть про все: про те, що тут багато є еротичних якихось моментів. Про, про те, що тут, тут якось показують закарпатців, які переважно на заробітках, він на одних, вона на інших, з'їжджаються, у нього своя сім'я у неї своя, або навпаки, сім'ї розпадаються і, і не помічають головного. Головне, Василь, будучи поетом, примудрився в прозі заховати між рядочків. Бо в поезії це часто, коли ми робимо образ, то там вже е, читачеві має нашіптувати ангел, що ж малося там на увазі. Е, а Василь дав можливість і в своїй прозовій книзі, експрес наречений, е, людям багато чого додумувати. І от дивіться: весілля, закарпатське весілля, господи, все! Є на ньому все. Столи у ресторані чи в кафе ломляться. Напитки, наїдки, жива, троїсті музики, хлопці всі п'яні, коні запряжені, все нормально. Ритуал, все звичаї. І наскільки я розумію, що староста на весіллі Тамада, тобто сам Василь, автор, бо він понад 500 весіль провів як староста, весільний. Це єдиний, до речі, позитивний, абсолютно позитивний герой добре. у цьому експрес-нареченому. Все добре. Наречена сидить красуня, на ній прекрасна фата, на ній все, вона вся в білому, е, тільки переживає бідно, чи вона зараз на весіллі е, народить, чи, чи завтра вже пологи в неї будуть. Ну, як завжди буває у нас, ну, часто у нас буває тепер на весіллях, в тому числі і е, в таких богобоязких регіонах, як Закарпаття чи Прикарпаття. А, а чогось не вистачає, ніби на весіллі. А не вистачає нареченого. Весілля йде вже 10-го вечора, а нареченого нема, виявляється, все є. І давай шукати, що робити, ну, не пропадати з цьому застіллю. І давай вони шукати нареченого. А ну і знаходять. А, і все ніби так, от такий, знаєте, е, ну, ніби аж Стьоп, Кіч. Але раптом, коли я так от Я теж був редактором, безпощадним, як і в Слоньовської, і, і якісь моменти, е, коли заносило одну і іншу на якісь такі от. Ну, ніби, віражі? віражі, ніби аж трошки брутальні, бо життя часто буває брутальним. Але при всьому тому, навіть коли ти вбиваєш собі внутрішнього цензора, ну, треба розуміти, хто ти є як письменник. І щоб твої діти і внуки хотіли прочитати те, що ти написав, і не соромилися своєї бабусі, свого батька і так далі. Так от, будучи таким от цензором і редактором, я раптом ловлю собі, думаю, ну, же ти чоловік, от зміюка, Василю. Ніде ніхто не згадує Бога. Ніхто, ну ми в житті ж так не буває. Да? Думаєш, Боже, ну чому от я сьогодні, чому я 210 кілометрів їду на другій передачі, соцільний туман? Я ж роблю добру справу. Ну, хоч врятуй мене, Боже, якщо не даєш мені доброї, доброї погоди. І він це зробив. А тут ні один герой не звертається до Бога. І, очевидно, Василь хотів цим сказати, не те, що там якось щось, щось, якийсь неправильний наряд його рідний Закарпатський. А, мова йде про те, що коли споживацтво... Коли е, інтерес превалює над цінностями, а єдиною цінністю стає зелений, е, очевидно, біда, друзі. Очевидно, хто весь той антураж ці цей обрядову звичай, там, де треба закарпатська говірка, прекрасна, е, але ми з ним разом зробили так, що е, оця прикраса. Місцева говірка блискуча, чудова, десь багато русинських якихось речей, але вона тільки там, де між собою говорять Закарпатці, не в, в викладі авторському. Автор пише літературною мовою, а тоді воно як вишенька на торті зверху. І ось, пане Володимире, ви е, розповіли трішечки про Василеву книгу. А я подумала, що дивіться, не змовляючись, ми почали говорити про той духовний. І моральний світ. І ось, власне, коли зникає той духовний моральний так. світ, коли він не твориться, той духовний моральний світ. Виявляється, що все це марнота, марнота. Абсолютно вірно. Але я переконаний, що все у них на Закарпатті буде добре, бо у них є Василь Кузан, у них є е, Мирослав Дочинець, у них є ціла когорта славних письменників. А uh, і це ті Атланти, які небо закарпаття, і небо України триматимуть на своїх плечах. Я переконаний, що все буде добре в Україні, тому що з одного боку народилося і виросло покоління uh, людей, які народжені перед uh, здобуттям незалежності, ті, кому зараз до 35 років, і які не стали рабами в тій рабській системі, які не стали ще упольованими. Народилося і виросло покоління. Людей, які не знали рабства взагалі людей дітей незалежності, і які можуть сказати: ніхто ніхто наді мною не пане пан. Ось власне наша програма добігає кінця. А з паном Володимиром Шовковшитним ми сьогодні і говорили про формування нашого духовного світу. Без письменників цього зробити, мабуть, просто неможливо, адже. Спочатку було слово. І я... слово було у Бога, і слово Богом було. І мені залишається тільки подякувати своєму співрозмовникові, українському письменникові Володимиру Федоровичу за надзвичайно цікаву розмову. Отож, я знову і знову запрошую наших телеглядачів на нові програми. Будьте з нами!